Вітаю, друзі! Сьогодні матимемо розмову з Петером Вагнером, топ-посадовцем Європейського Союзу, очільником служби інструментів зовнішньої політики ЄС. Пане Петере, я вас вітаю, доброго ранку. Я знаю, що ви зустрічалися з Денисом Монастирським, міністром внутрішніх справ України. Чи обговорювали ви з ним питання щодо захисту об'єктів критичної інфраструктури України? Я мав одну зустріч у міністерстві з міністром та його командою. Ми обговорювали цілу низку сфер, зокрема ті, де інструмент зовнішньої політики, служба, яку я очолюю, співпрацює з ним, з міністерством і з Україною. І опосередковано у декількох сферах, які мають вплив на безпеку об'єктів інфраструктури. Перш за все, ми вже досить давно працюємо з українською владою над тим, що ми називаємо CBRN – хімічна, біологічна, радіаційна та ядерна загрози, і що з ними можна зробити. Ми працювали над доставленням сенсорів, навчальних матеріалів, над шляхами сповіщення місцевого населення. Є цілий ряд проєктів, які впроваджувалися ще до лютого місяця поточного року. Причому деякі з них були визначені під час доставлення матеріалів щодо загроз CBRN для прикордонників та інших служб. Але також є, і ми лише почали цим займатися опосередковано, ми керуємо Європейським фондом миру для країн-членів. Це є також значний внесок у захист критичної інфраструктури України. Хочу подякувати вам за ваш приїзд до Києва, до України у цей час, адже у день вашого приїзду Київ був атакований російськими дронами камікадзе. І ви були на залізничному вокзалі у той момент, чи не так? Так, ми щойно прибули нічним потягом, і нас негайно відправили в укриття під коліями, де люди вже стояли і перечікували. І ми чули, що перший авіаудар вже стався кількома хвилинами раніше. Бачили людей, які теж чекали, але ми, звичайно, чули, що щось відбувається на вулиці. І в певний момент, коли люди почали рухатися, ми також стали міркувати, чи варто нам виходити на вулицю. І саме тому, схоже, і відбувся другий авіаудар, оскільки багато людей знов повернули до укриття. Для мене це був той момент, коли ти питаєш себе протягом 15 хвилин, чи я зараз у тому місці, де треба бути? Проте решта моєї програми в Україні підтверджує, що приїхати до України зараз було правильним рішенням, і це те місце, де треба зараз бути. Можливо, у той момент, коли ви почули звук вибуху внаслідок атаки дрону, щось змінилося у бажанні допомагати Україні? Бажання було досить сильним і раніше, і, можливо, це дало певне відчуття реальності. Утім, багато справ, у які ми були залучені, вони досить загальні. Ми знаємо, що готуємо, ми знаємо, що пропонуємо, але те, що насправді означає для людей, це не завжди відразу помітно. Тепер, звичайно, все це стає помітним. Усе, що ми робимо для захисту країни, захисту людей, для продовження боротьби і перемоги у війні, буде мати прямий і дуже реальний вплив. Не слід забувати одне. Я один із тих людей, які їздили на схід України ще з 2015 року. І я бачив обстріли там. Як правило, обстрілів не було у день, поки ми, іноземні представники, були у таких місцях, як, наприклад, Мар'їнка. А вночі обстріли відбувалися, і на ранок було видно їхні наслідки. Тож для нас, для мене, ця війна вже була реальністю. Просто тепер вона прийшла у те місце, яке, як я його знаю, у місто гарного і сонячного життя, і яке тепер повинно адаптуватися до жорстоких реалій війни. А зараз ми можемо поговорити про воєнні злочини Росії в Україні. На якому етапі це питання зараз? Ця тема зараз на такому етапі, коли з одного боку ми, як ЄС, а також конкретніше моя служба інструментів зовнішньої політики, активно підтримуємо Україну, тобто стосовно розслідування військових злочинів. Дуже важливо збирати докази, збирати їх так, щоб далі суди приймали їх як докази, щоб усе робилося правильно з юридичної та процедурної точки зору. Над цим я вважаю, що з одного боку ми знову ж таки працюємо як Європейський Союз через бюджет ЄС. Ми забезпечуємо матеріали, що допомагають у зборі матеріалу ДНК, бо цей матеріал дуже зараз потрібен для досліджень. По-друге, ми також тут допомагаємо через Євроюст сформувати міжнародні команди. Здається, вже з квітня перша команда французьких жандармів вже була на місцях злочинів. Вони працюють на ротаційній основі та допомагають як слідча група зі збору доказів військових злочинів.
Схожі міжнародні команди були сформовано із іншими учасниками, і вони теж працюють на місцях. Це одна велика частина операційної роботи. Скільки коштує Європейському Союзу розслідування воєнних злочинів в Україні? Я не можу назвати якусь одну суму, тому що ми насправді надаємо допомогу з багатьох різних сфер відносно невеликими сумами, і ми в дійсності не вели цей облік. Наприклад, друга велика частина суми, ми завжди кажемо ЄС, і я зараз переважно кажу про внески з бюджету ЄС, але, наприклад, роботу французьких жандармів оплачують безпосередньо держави-члени, на додаток до того, що робимо ми. Тому не все, що роблять інші, фінансується з нашого бюджету. Проте ми тут також розширяємо допомогу. Наразі ми фінансуємо створення бази даних у Міжнародному кримінальному суді для того, щоб докази збиралися у юридично надійний спосіб. Такі докази можна зберігати на цифрових носіях. Звичайно, досі тривають дискусії про те, як це буде робитися, чи буде спеціальний трибунал. Але це робота, яка ще триває, і, на мою думку, основний меседж полягає в тому, що, по-перше, воєнні злочини розслідуються і будуть розслідуватися. По-друге, міжнародна спільнота надає величезну підтримку, тому що це все складові комплексної відповіді, яку нам потрібно дати щодо тих, хто порушував міжнародне право, гуманітарне право і будь-яке інше право. Ви були в Україні декілька разів з 2015 року, і поза камерою ми спілкувалися з вами про те, що є різниця між Україною у 2015-му та Україною зараз. Чи не могли б ви пояснити для наших глядачів, на вашу думку, в чому ця різниця? Я думаю, що є багато відмінностей. На мою думку, їх видно, але не так сильно видно у Києві. Київ уже був яскравим динамічним містом і, можливо, став трохи більш хіпстерським. Можливо, тут побільшало модних кав'ярень, і це добрий розвиток. Це я кажу про період до лютого місяця. Але це було продовження того, що вже відбувалося і вражало. Однак, що мене вражає найбільше, на початку 2015 року я вперше був на сході та південному сході України. Ці регіони були забуті протягом довгого часу, тому що події 2014 року відрізали транспортне сполучення, лінії життя в цьому регіоні. Усе просто перервалося і нічого не працювало. Ні доріг, ні залізниці, ніщо не забезпечувало зв'язок в історичному сенсі, і тому зв'язки між людьми були розірвані. І там дійсно видно різницю між 2015-2016 роками і 2020 роком, коли я був там останній раз. Здається, це було у лютому в Маріуполі. Якщо подивитися на Маріуполь за ці 3-4 роки, які були складними через блокаду Азовського моря та багато інших причин, але було видно розвиток нової динаміки, було видно молодих людей, готових залишатися там, а не тільки закінчити університет і потім шукати роботу деінде. Якщо подивитися на Маріуполь за ці 3-4 роки, які були складними через блокаду Азовського моря та багато інших причин, але було видно розвиток нової динаміки. Було видно молодих людей, готових залишатися там, а не тільки закінчити університет і потім шукати роботу деінде. І це було чітко видно, що місто починає нову динаміку. Був оптимізм, і для мене це завжди було дуже очевидним. І потім я був у місті, яке за його архітектуру, за його людей я дуже люблю. Це був Бердянськ. Не знаю чому, але я його особисто дуже люблю. В усіх цих містах, у Дніпрі теж, у мене було таке відчуття, що люди прийняли рішення, вони входять до західної цивілізації. І цього було значно менше, ніж сьогодні, коли люди кажуть, що хочуть бути членами НАТО, хочуть бути членами ЄС, але це був життєвий вибір, який вони зробили, як незалежна суверенна нація, незалежні люди, жити певним чином. Ще одне питання щодо боротьби з дезінформацією в Україні. Я знаю, що під час вашого приїзду ви були у Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Яких результатів вдалося досягти там?
Перш за все, я поїхав туди, тому що ми фінансуємо певну частину роботи і підтримуємо її. А по-друге, я в минулому був журналістом і завжди приділяв велику увагу вільним ЗМІ, інформаційному простору. Для мене це теж частина української історії успіху, тому що у вас були всі ці місцеві ЗМІ, у вас були незалежні медіа. Деякі з них можуть мати дивних, іноді сумнівних власників, але у вас був плюралізм. Ще до війни усі голоси було чути. Це те, що мене завжди вражало у цьому плані. З іншого боку, коли я вперше приїхав у 2015 році в Україну, то ми з самого початку чули про таке, але не скрізь бачили. Я маю на увазі дезінформацію. Якщо зараз усі знають, що таке гібридна війна, у той час це слово лише починало з'являтися. Зараз ми розуміємо, це був своєрідний перший рубіж дезінформаційної війни. Минули 5 років. Я багато відвідував центри протидії дезінформації в Гельсінкі, Ризі тощо, але український для мене справді один із найбільш позитивних і обнадійливих елементів, скільки всього було зроблено. Це та сфера, у якій і світ, і Європа можуть багато чого навчитися в Україні. Це не мою думку, і я деякий час хвилювався за цей проєкт в Україні. Між пропагандою і боротьбою з дезінформацією тонка межа. І з того, що я бачу, оскільки я не розмовляю українською, але мені перекладають і пояснюють, і також багато публікується англійською, я бачу, що це дійсно боротьба з дезінформацією. Це викладення фактів у доступній, зрозумілій формі, і люди можуть собі сказати: я залежу не лише від поганих чи фейкових новин, і це головне. Я можу сказати, що креатив, а також інтелектуальна вимогливість і чесність, з якою люди виконують роботу тут, мене дуже вразили. Хочу вам сказати, що українці вражені тим, як Європейський Союз допомагає Україні зараз, і з цього випливає моє наступне питання: як довго Європейський Союз готовий допомагати Україні? Низка рад, європейських рад підтвердили, що ми будемо підтримувати Україну доти, доки вона не поверне собі суверенітет над своєю територією. І це не можна виміряти ані міркою вартості, ані часовими рамками. Пане Петере, я дякую вам і за візит до України, і за наше інтерв'ю. Нагадаю, друзі, що з нами сьогодні був Петер Вагнер, очільник служби інструментів зовнішньої політики ЄС, говорили про те, як Європейський Союз допомагає Україні наблизити нашу перемогу.